Так, прийшла на ремонт автономка ВДІК. Ну що сказати, це не ремонтна пригодна фігня, як Volvo. Щоб щось поміняти, треба, от дивіться, материнка без коннектора, зв'язана со всією системою електропоживлення. Ось такий роз'єм, який підходить тільки під цей, дисплей. Он вроде и нормальный, но его ж придется менять, потому что вообще непонятна его конфигурация. Так що ВДІК это, може там і кажуть, що у них є десь сервісний центр, но от хлопці звертались з цим апаратом, ці їм наклеїли сюди бумажку і повернули назад, тому що ніфіга не зробила. Говорить, приїхала з сервісного центру назад і не робить. А гроші взяли. Так що заміна материнської плати, дисплея і проводки. І все буде як Лего. Тобто зніматися окремо і мінятися окремо. Ну що вам сказати? Вот вам Ілон Маск. ВДІК. Поміняно все. Завелась. Зараз на прочистки поганяю, риба ровно, новый дисплей, новая материнка, новая проводка. Вот вам и сервисные центры. Я ще раз скажу, всі сервісні центри інтернет-магазини, це ні о чому, у них немає запчастин. Тобто вони можуть там, якщо клема десь відвалилася, вони можуть нову гайку накрутити. Ну навіть клеми у них такої в наявності нема. Так що от вам ремонт і гарантія.